Друзі, всім привіт! Зараз ви побачите абсолютно унікальний контент. Це відеозапис імажинативної рескрипції. Рескрипція – це самий мощний трансформаційний інструмент для глибинного зцілення вашої психіки. В процесі рескрипції відбувається дуже-дуже глибока, детальна пропрацьовка травматичної ситуації на тілесному, емоційному і інтелектуальному рівні. І волшебство, і магія рескрипції полягають в тому, що вона повертає ваше життя в той ідеальний шлях розвитку подій, яким би ваше життя було, якщо б ваші травматичні ситуації взагалі ніколи з вами не відбувались. Тобто ми буквально повертаємось в минуле для того, щоб перезаписати. Рескрипція – це перезапис. Перезаписати наші згадки про травматичні ситуації і про минуле. І це зцілює нашу психіку і дуже круто трансформує наше життя. Сьогодні я буду для вас виступати в ролі клієнта. Ми будемо пропрацьовувати мою ранню травматичну ситуацію. І рескрипцію мені сьогодні проводить надзвичайно талановита психотерапевтка, моя супервізантка Лера Красік. Приємного перегляду. Ну, розказуй, яку травму ти хотіла б пропрацювати сьогодні? Да. Я взагалі хотіла би пропрацювати декілька травм, пов'язаних з моїми стосунками з моєю мамою. І в мене їх багатько, в принципі, і я розумію, від чого я відштовхуюсь, що мене більше за все турбує в теперішньому житті, що мною можна проманіпулювати через жаль. Тобто, якщо людині потрібна там допомога, вона мені щось там розповідає, просто в близьких стосунках, я навіть коли не хочу, я все одно включаюсь в це і починаю, наприклад, їй допомагати. Таке. А потім відчуття самотності, суму, є психосоматичні симптоми, тобто іноді буває таке, що в мене ніби відчуття, ніби отут відірвали просто шмат мене. Як летів такий літак, і він потрапив в якусь аварію, і йому так от відірвало крило. І отут воно все пече. Що слугує тригером цим відчуттям? Коли мені приділяють мало уваги. Угу. Чи взагалі не приділяють уваги? Ага. Хтось найближчий? Так, в близькому колі. Угу. Так. Тобто ти зіштовхуєшся з якимось ігноруванням і в цей час відчувати ти починаєш Ні, не з ігноруванням, а коли людина зайнята вирішенням своїх проблем і в неї не вистачає ресурсу на мене. Угу. Так, окей. І тут включається внутрішній критик і починає тобі говорити. Ні, внутрішній критик не включається, мені просто стає сумно, самотньо. І плюс я в своїх близьких стосунках під час всього свого життя спостерігала такий момент, що в родину мені важко вступити з повним відчуттям довіри і розслабленості. Тобто все одно десь на задньому фоні залишається таке відчуття напруги, що я тут є, я тут буду, але родина, воно все не до кінця по-справжньому. Тому що до тої ситуації, яку я сьогодні хотіла розібрати, ще була одна більш рання ситуація. Тобто коли всі мої пригоди в житті, вони почались з того, що коли мій тато покінчив життя самогубством, мама залишилась одна на руках зі мною, і вони були не дуже благоустроєні в плані побутових умов, це був якраз там 90-91 рік, вони жили то в одній бабусі з дідусем, то в іншої бабусі, в них не було свого дому, а вони були молоді. І тут мама взагалі залишилась зі мною. І певний проміжок часу в нас не було з нею дома, і ми не знали, де ми будемо ночувати, і ночували там, то сям, то вона в якихось одних друзів своїх просила. А в неї мама, вона така справжня грандіозна нарциска, тобто дуже така жорстка людина, яка її постійно пригноблювала, пригнічувала, орала на неї. І моя мама, вона не хотіла з нею контактувати, комунікувати, їй було важко туди попроситись переночувати. І плюс вони вже в них, до цього багато жили, і, в общем, отак от. І в мені вже ось це, я так розумію, відчуття, воно залишилось якоюсь такої фонової, базової небезпеки. Тобто, що все, дома немає. Дома немає, стабільності немає, надійності немає, і плюс на це, мене ще і мама кинула. І тато. Так, і тато. Як просто така частка, якою відірвали її просто. Так. Так. І я, до речі, про це дуже мало думала, тому що все, нема кому приділяти претензії, хі-хі-хі, хо-хо-хо. Є, то є.
Да. І от, значить, в 4 роки, це саме перша ситуація, яка більше за все зараз мене пригнічує, і з якою я асоціюю свої от неприємні емоції. Коли мені було 4 роки, моя мама мене залишила в цієї бабусі, Раї, грандіозної нарциски, на 4 місяці і поїхала в інше місто на спеціалізацію, типу підвищення кваліфікації лікарів. І 4 місяці я провела без неї. З цією просто жахливою бабусею, яку я взагалі якби і не любила, і боялася, і вона була мені неприємна. Я не все пам'ятаю з цього. Мені розповідали, що я порізала їй всі штори, я відрізала їй на всіх сукнях там крючки. Вона сама там шила якісь такі елегантні штучки, такі французькі якісь там застібки робила, я їх всі повідрізала. Тобто є таке припущення, що я була супер зла на це все, в мене була якась там безудержна ярість, але я цього взагалі не пам'ятаю. Я єдине, що пам'ятаю, це оце відчуття суму, безнадьоги, просто тотального якогось жаху, темряви. Я ходила в інший дитсадочок, в якому я не любила всіх дітей, і взагалі, типу, я себе відчувала такою вже, от по відчуттях, да? Така, типу, що я вже доросла, все розумію, я стала супер різко дуже свідомою, тобто я все така, типу, все, я усвідомилася, пам'ятаю кожен день свого життя. Я така, типу, просто, мене ніхто не любить, я нікого не люблю, типу, в депресії, мені потрібна тільки мамочка, мамочки немає. Оця бабуся, вона мене там десь клала на кухню спати, тому що в неї жив якийсь там її коханець Геннадій. А вона була така яскрава, красива, сексуальна жінка. І там, аля, типу, 50 років, але вона ще живе. І оцей от Геннадій в квадратних окулярах, там, як такий кротик, теж з нами тусується. І бабуся, вона мене, в принципі, дуже сильно любила, таким от нарцисичним, оцим от таким зарозумілим таким от відчуттям. Мені це знайомо. Так. Вона мене годувала там якимось пончиками, щось вона там, якісь булочки вона робила, коротше. Тобто, як могла, вона мене любила. Співала мені там пісні якісь свої бабусячі, поїла мене чаєм, медом годувала. Тобто вона мене годувала, отак вона розуміла. Але нічого тобі не могло допомогти в той момент, так? Ти все одно переживала це розставання із мамою. Так, і точно, це абсолютно точно, тому що якою би ні були люди поруч зі мною в той момент, якими вони ні були м'якими, ніжними, теплими, розуміючими, я точно розумію, що ніхто, крім мамочки, мені не потрібен. Ніхто не міг би мене ні відволікти, ні заспокоїти, ні зробити щасливою на той момент. І отак от в цьому сумі я просто провела ось ці 4 місяці. І потім раз якось мама різко з'явилась, по-моєму, вона приїжджала один раз, надарувала мені якихось солодощів, типу, і знов уїхала. І потім я вже в дорослому віці дізналась, що вона в цей момент, типу, як казала її бабуся, тобто вона там десь тусила, курила, випивала, з якимись друзями там тусила. Тобто в неї були веселі пригоди 90-х, якихось там коханців. Тобто вона така, типу, кудись відлетіла. Я розумію, що їй там, можливо, було дуже важко після смерті свого чоловіка, вона сама була в депресії, їй хотілося там щось, вообще, що завгодно. Це саме після смерті батька вона отак от віддала тебе і вирішила виділити для себе 4 місяці, щоб пережити це. Я думаю, за рік, навіть після цього. Тобто спочатку їй було дуже важко, ми отак от мотались по всяким там, її друзям. Я думаю, що вона так відповідально дуже до цього поставилась. І взагалі всі маміни друзі того часу, вони казали, що вона, в принципі, була хороша мама. Я це теж пам'ятаю. Тобто, коли вона була поруч, потім, коли вона повернулась вже, ми читали книжки, там, вона багато зі мною проводила часу, вона займалась моїм розвитком, там, зміялася з моїх жартів, мені казали, що я саме там розумна, в общем, все таке. Було багато хорошого. Але от цей самий момент, він для мене був дуже важким. Я думаю, що в мені щось надломилось, тому що коли вона вже прийшла, у цей момент зустрічі, я пам'ятаю, що, типу, я така, знаєш, типу, мовчу. Не треба. Як оцей маленький Джон, якого залишили, пам'ятаєш, в дитбудинку, поки його мама народжувала там 3 тижні. Тобто, коли вже зустріч відбулась, я вже все, типу, напівмертва, типу, хто ти, що ти, я не знаю, що тобі сказати. Тобто, є вже якась образа,
І я її якби проковтнула, якась недовіра, ну, типу, як перша така зрада. І я така аля, ну окей, я тебе, звісно, прийму, якби, тобто нам ще стосунки будувати і будувати. Але після цього, коли вона продовжила ходити по своїх друзях, там, ми з нею вже жили разом, в мене, по-перше, були головні болі постійні, і вона мені там давала, типу, по одній 8 чи 16 там цитрамончику. От, і в мене постійно болів живіт, мене тишнило, типу, я нічого не перетравлювала, типу, і були проблеми такі от з, коротше, травневою системою. Ну, тобто Тоді вона займалась твоїм здоров'ям, водила тебе по лікарям? Так, але дуже так по-соматичному, типу. Ну, їй не спадало на думку, що це може бути там якась емоція, яка в мене відрізалась в тіло. Угу. Так, а який момент в цій всій ситуації є найприємнішим для тебе? От такий, що коли я вже, от ця ситуація, я її взагалі згадала, коли я почала працювати за моделлю КПТСР Піта Волкера, і я намагалася в медитації заходити в ці моменти. Оцей момент буденної повсякденності, коли я просто сиджу, дуже сумна, самотня, мене нічого не може порадувати, і я не можу встановити контакт зі своєю дитиною. Просто я не можу. Типу, я не знаю, що їй сказати, що їй зробити, щоб їй стало легше, і в мене ніби немає до неї якби доступу. Це в теперішньому часі ти як переносишся, регресуєш в той же час, коли ти була одна? Це я як доросла намагаюсь зайти до неї, якби. Я не знаю, що їй сказати і зробити, щоб її розвеселити, заспокоїти, втішити і взагалі, щоб щось відбулося. Якби. І ще я хотіла, можливо, це окремий момент, чи, можливо, той же самий, що коли моя мама, от вона приїхала мене забирати, от спустя 4 місяці, то в них була просто неймовірна сварка і скандал з бабусею. І я пам'ятаю теж цей момент, що я сиджу на дивані, я дуже рада, що мама прийшла за мною. Я її відчуваю як таку дуже молоду, красиву, ніжну, свіжу, теплу, я її дуже-дуже люблю, але я за цей час вже звикла до бабусі, я її теж розумію. Тобто в мене вже була на цей момент емпатія, я емпатизувала і тій, і тій. І я пам'ятаю, як бабуся дуже сильно кричить на мою маму, типу вона її просто жорстко так от знищує. Ну, я так розумію, що вона її якраз намагалась покритикувати за те, що вона мене кинула, мені було важко, вона на це не звертала уваги. От, і я якби і на бабусіному боці одночасно, і на маміному, і мені хочеться сказати бабусі, типу, не кричи на мою маму, я взагалі хочу взяти її кудись з нею піти, типу, не піддавай її насильству. Тобто я по факту бачила перший епізод цього того насильства, якому бабуся піддавала мою маму. От, слухай, мені туди і зайдемо. Стало дуже сильно шкода, і в мене якби розривалось серце напополам, навпіл, от, і я якби співчувала і тій, і в цей момент я якби вирішила, можливо, вперше от захищати маму, тобто почались такі елементи парентифікації. І такої співзалежності. Ти ж потім не могла казати, що мама твоя погана? Ніколи. Буквально. Ні, а там ще потім на це потроху почалося і насильство з її боку. Да. Ну це вже таке, окремо. Тобто я теж хочу потім епізоди порозбирати, а такого тупорилого просто насильства. Типу я вперше там пилосошу, мені там теж 4 роки, от якраз ми з нею почали жити разом от після цього епізоду. От, і вона там лежить така, типу, о, що ти там погано пилососиш? Почала на мене так кричати. 4 роки? Так. І в мене теж виникло таке, типу, вообще такий шок, типу, що, боже, хто це? Типу, я вперше побачила цю істоту, яка вилазить з неї. От, я дуже навчи спочатку, а потім питай там щось, да? Це дитина, 4 роки, я не знаю. Пилосос, напевно, більше за тебе був. Дуже важкий, да, я його просто відчувала як дуже важкий, і що він такий неповоротливий, типу, що я просто не можу ним керувати. Так, окей, тоді ми пропрацьовуємо саме ту ситуацію, де ти побачила оцю от сварку бабусі і мами, до яких обидвох ти була дуже прив'язана, да, і це прям був розкол в твоєму серці в той момент, так? Це хочеш? Давай. Окей. Добре, беремо тоді цю ситуацію. Розкажи мені ще, добре, розберемо це вже в процесі. Сідай зручно, знайди ногами контакт з підлогою. Закривай очі і можеш додати тепінг по колінам, наприклад. Або по ключицям, якщо буде зручно, але так можуть втомитися. Треба схрестити руки, якщо по колінах?
Якщо по колінах просто поклади руки на коліна і зручненько так тепай. Це допоможе тобі синхронізувати роботу півкуль мозку і класно налаштовує на роботу теж свідомого. Отож ти розслабляєшся, звертаєш увагу на своє тіло, як воно дихає, чи твоє дихання глибоке, чи воно повільне. Проскануй своє тіло на наявність будь-яких зажимів і направ туди якраз повітря, наповни їх киснем і на видосі повністю розслаб. Трошки попробуємо ще зараз. Давай. Отож ти розслабляєшся, звертаєш увагу на своє тіло, дихаєш. Дихання глибоке, тіло розслабляється з кожним вдохом і з кожним видохом. Просто наблюдай за ним. Пройдися увагою ще раз по своєму тілу, розслаб щелепу, розслаб горло. З кожним вдохом наповнюй ці області і з кожним видохом розслабляй. Далі наповни область сонячного сплетіння і з видохом розслаб її. Наповни свій живіт киснем, розширь його і розслаб на видосі. Твоє тіло розслаблене, і ми можемо переходити в зону таку ресурсну для тебе, якесь таке ресурсне, приємне для тебе місце. Що це може бути? Зараз хочеться уявити себе в Парижі, що я сиджу на лавочці, весна, сонечко гріє, мої щочки, люди ходять навколо, дуже-дуже радісні, веселі, щасливі, які вже в багато поколінь відчувають себе в безпеці, серед платанів, все таке світле, дуже красиве, всі такі стильні, дружні, розположені до інших. До тебе доноситься аромат випічки свіжої. Клас. Добре. І з цього моменту приємного, безпечного ми з тобою беремо пульт магічний, яким ми можемо змінювати реальність саме таким чином, як нам того буде потрібно. І по спеціальному місточку переносимось у нашу ситуацію, в ту кімнату, де ти стала свідком цієї сварки. Давай ми з тобою стоїмо в цій кімнаті і спостерігаємо за маленькою Женечкою, за її мамусею і бабусею. І опиши мені, будь ласка, простір, в якому ми знаходимося. Ми знаходимося в розкішній кімнаті, яка по факту є просто захламленою меблями для того, щоб так пусто і поверхнево підкреслювався статус цієї павлініхи нарциски. Отут якась так звана стіночка з хрустальом, якимось просто хіроборяний, як каже Настя, якісь килими висять там на стіні. І от місця в кімнаті не так багато для того, щоб там помістилась якраз. Отут стоїть мама, отут бабуся, отам, виходить, сидить маленька Женя, і ось тут стоїмо ми з тобою вдвох дорослі і спостерігаємо за цією ситуацією. Так, як цей... Взагалі, опиши мені їх, будь ласка, ще. Мені цікаво уявити їх. Як Женечка маленька виглядає. Да, поправ навушник, може. Всі дуже красиві. Так, це щиро, да? Це об'єктивно. Маленька Женя, вона така дуже струнка, зухвала, поки що сильна і з гарним здоров'ям, така пряма, рівна, з чорними гострими оченятками, в яких дуже багато глибини, і вона з великою цікавістю спостерігає за цим світом. Дуже розумна дівчинка.
що вона відчуває? От до ще сварки, що вона відчувала? Як ми це побачили, відчули? Ой, вона така експресивна, і в ній так багато емоцій завжди. Вона відчуває шалену радість від того, що вона побачила свою маму, і шалену любов до неї, просто бажання її якби захопити і провести з неї багато часу, ну, як голодна людина, яка дуже довго не їла. Їй дуже хочеться скоріше проводити з нею час і робити з нею все. А тут починається якось ця сварка. Як вона починається? З яких слів? Ти можеш зараз пригадати? Слів я конкретних не можу пригадати, але я можу пригадати, якби, що там було дуже багато напору з боку цієї бабусі, я їх також опишу. Оця бабуся, вона така з кудільками, на бігуді такі зробленими, і в неї такі червоні очі, вона схожа взагалі на клоуна такого карикатурного, хоча вона думає, що вона шикарна і розкішна. От. І вона в такому пестрому цвітастому халатику, і вона отак от кричить, вона ще теж молода, їй типу років 45, і вона кричить на ось цю от жінку, а оцю Марину я сприймаю просто як таку принцесу, таку молоду. Вона теж дуже така красива, стильна, в ній ще є гідність якась до себе. І ну, в цілому в ній багато потенціалу на те, щоб бути особистістю. От. І от та от, коротше, Рая, вона кричить на цю Марину, тобто вона її просто вичитує, і вона її якби поливає брудом. Тобто там є дуже багато якихось таких знецінюючих висловлювань, тобто вона відверто неделікатна, вона порушує кордони, і вона каже дуже-дуже багато таких просто якихось неприємних речей, і її неможливо зупинити, тому що вона просто ми зупинимо. Так. А ми от якраз поставимо цю ситуацію тут на паузу, от і побачимо прямо її в такому on the hold, і підійдемо до неї. І я би хотіла, щоб ти зі своєї дорослої позиції наваляла цій бабці вже, щоб вона попустилась. Ні, мені б хотілося трошки по-іншому зробити, можна? Так. Мені б хотілося сказати Марині, що дивись, зараз для тебе абсолютно сакраментальний вирішальний момент. Тобі зараз там 28-29 років. Ти особистість, ти доросла жінка, ти маєш взяти відповідальність на себе за своє життя і зупинити насильство на свою адресу. Я розумію, що це буде зараз, можливо, там страшно зробити, але на тебе так кричать, це просто капець. Чому ти маєш це терпіти? Давай ти сама зараз, давай ми не будемо зараз робити за тебе цю ситуацію, тобто хто такі ми? Женя і Лера. Це дві дорослі, понятне діло, жінки, психотерапевтки, але ми не будемо зараз за тебе захищати. Окей? Давай ти це зробиш сама. Тому що, скільки можна, а скільки ми будемо тебе захищати, скільки ти будеш перекладати відповідальність потім на інших. От перед тобою, дивись, сидить дочка, твоя. Ти ж не хочеш, щоб вона потім за тебе несла відповідальність. Дивись, яка вона маленька. А ти якраз зараз в ідеальному віці, ти в самому соці, тобто ти зараз можеш стати дорослою жінкою, яка буде щасливою, відповідальною, яка може мати все, чим вона буде потім просто котитись по наклонній. От, і буде деградувати. Тому давай ти просто зараз сама візьмеш і це припиниш. От, проведи конфронтацію зі своєю мамою. 28, це саме час взагалі взяти своє життя в свої руки, вже ти його спробувала вже, можна вже тепер сепаруватися нарешті. Жіночка доросла. Да. Окей, і що нам каже Марина? Не нам, а своїй мамі. От якщо зняти ситуацію з паузи, і ота от Рая, вона отак от От, і Марина їй каже, так, прекрати, припини це, не кричи на мене. На мене ніхто не може кричати. Що ти взагалі ореш? Ти сама сказала, що ти будеш з нею сидіти. Тепер ти мене побачила, свою доньку, якої давно не було вже вдома, і замість слів якогось привітання, ніжності, любові, ти на мене кричиш. Все, коротше, я з тобою більше не спілкуюсь, тобто я хочу, щоб вона усвідомила, що її мама – це токсична людина, яка завжди її просто обсирала, просто полювала її говном, просто говніщем. От, і що краще за все, по факту, що єдиний вихід – це з нею просто ніяк не спілкуватись ніколи, і все. Що вона така, так, коротше, ці
придурки, коротше, в моєму оточенні, які всі від мене чогось вимагають, тобто вони якби погоджуються давати допомогу, але потім за це доводиться дуже дорого платити своєю гідністю, тобто продавати свою самоповагу, любов до себе за те, щоб потім мене обсирали. Да пішли вони нахер вообще, коротше. Якщо вони не можуть мені просто так допомагати, тоді я зараз сама щось накручу, намучу, що то придумаю. От в мене є донька, ми з нею зараз будемо вдвох, і я що то придумаю, коротше. Я не знаю. От просто там ще був такий момент, що от ця мама моя, вона пішла до своєї мами на роботу, і вона ще під неї працювала як підлегла. Тобто її мама, вона була її керівницею на роботі прямою. Вона була завідувачем відділення, мама в ньому працювала, біологічне відділення, судмедекспертизи. Хоча моя мама не така, не дуже прям судмедексперт. От. І я хочу, щоб моя мама просто мене взяла, можливо, навіть не збираючи речі, нічого, що потім хтось там хай ці речі передасть. От. І просто пішла. Хай краще ми там переночуємо в яких-небудь там знайомих чи в кого. От. І щоб вона просто сіла і почала думати над своїм життям, що вона звільняється з цієї роботи, вона влаштовується на якусь іншу роботу, вона думає, де, як їй заробляти гроші, і щоб вона постійно була зі мною. Клас. Зі своєю донькою. Угу. Стає мамі легше від такого рішення? Ну, їй стає важко в моменті, тому що вона розуміє, що це дуже страшно долати страхи, і що навколо так само залишаються оці от коричневі палки замість дерев, темрява, безнадьога, лужі, проблеми з транспортом, що треба цей автобус чекати там по 2 години, що повна нестабільність, немає грошей. Але я думаю, що, можливо, треба їй ще додатково пояснити, що, дивись, от, якщо ти зараз не зробиш цього, то ти потім будеш все життя жертвувати собою, ти будеш втрачати себе, ти будеш не розуміти, чому ти постійно в провині, і цей стрес, він набагато гірший за той, який ти зараз будеш переживати, поки ти будеш долати ці страхи. Тому що ти, по факту, дуже бойова, і ти дуже адаптивна. І ми всі підлаштовані під те, щоб долати страхи. От. Сядь, посиді, подумай. Хай ти будеш приймати тупі рішення, але вони будуть твої. Ти хоча б підприємчива. От. Тобі не треба бути, якби, розумною, чи там щось особливе таке робити. Ти ще молода, красива, в тебе ще попереду все. Коротше, що ти придумаєш? І що більше ти будеш придумувати, то більше ти будеш придумувати, якби, то більше буде получатися. Так, тобі просто ніколи не давали простору думати самостійно. І тепер в тебе якраз цей шанс випав. Так? Ти можеш почати своє життя спочатку, якби так, взяти, навіть не спочатку, вже є якісь компетенції, да? Точно не залишишся сама по собі. Все в тебе вийде. І в тебе є Женечка, за яку ти відповідальна. І якщо ти будеш нещасна, якщо ти будеш у цьому токсичному середовищі, то ти не зможеш навчити її бути щасливою. Тож ти відповідальна за ваше щастя. Так, да, я якось відчуваю, що їй на Женечку трошки похер зараз. Угу. От вона, я прям відчуваю, типу, яка Женечка? Ну, типу, така байдужість. Тобто вона думає, наприклад, там про життя десь, але вона от вже навіть в цьому віці вона не відчуває емпатії до мене. Тобто її ресурс емпатії об'єктивно закінчився. А що б ти їй сказала щодо цього? Може, її якось підтримати треба, чи навпаки надолужити? Угу. Я б їй сказала, дивись, в тебе зараз є декілька, якби, тебе, всередині тебе. Є ти, як донька свого тата, а тато її був алкоголіком, і вона його дуже сильно любила. Отака от співзалежна, сопляжуйка якась, яка буде знаходити собі завжди яких-небудь людей, щоб з ними нянчитись і любити. В тебе дуже спотворені уявлення про кохання. От, ти маєш це розуміти, що тут в тебе повний провал поки що. От, друге, що твоя мама нарциска, і в тебе вже є потенціал на те, що вона з тебе буде вилазити. І тобі, дуже багато не додали любові, якби, і тобі важко зрозуміти, що таке відчувати емпатію. Відчувати емпатію. От, плюс в тобі є, якби, ти сама молода сексуальна дівчина, яка хоче кохати, закохуватись, емоції, така легковажна трошки. Це класно. Ти можеш залишити цьому місце.
От, але і в тобі є оця от травмована твоя дитина, твоєю мамою, якраз пригнічена, як Лєра сказала, які не дають можливість самостійно думати, які не дають можливість самостійно робити щось. От, і ти хочеш на всіх постійно покладатись, отак от, на когось опертись, прилечь, отак от. От ця, вона зараз буде долати страхи і буде ставати з більшим стрижнем, якби, да? Але ще в тобі є твоя справжня ти. Це та Марина з фотографій, коли тобі 10, 11, 12 років, де в тебе усмішка від вуха до вуха, косички, ти така з довгими ножками, ти така спортивна, ти така весела, ти така добра, в тебе так багато друзів. Оце справжня ти. От, ти там є десь під цими всіми нашаруваннями. Ти справжня, ти маленька. Пам'ятаєш себе? Згадай себе. Знайди з собою контакт. Бачиш, оце ти. Да, ти інфантильна, тобі 11 років по факту. Да? І от в тебе 11-річний вже є донька, якій вже 4 роки. Тобто, по факту, між вами різниця в 7 років. Да? Ну, важко тобі буде, але ти завжди маєш дивитись на неї, дивитись їй в очі, бачити її і розуміти, знаєш, що типу ти, скажімо так, голожопая сиротка. От, і в тебе є ще от маленька сестричка, да? Якби, аля. І ти маєш її забезпечувати. Як в ній. Але ти не бійся, тому що в тебе є ще плюс 20 років багажу, ну там трохи менше, да? Тобто якихось компетенцій, якихось знань. Тобто ти вже по факту в тілі своєму, в дорослому знаходишся. Ти можеш вже приймати рішення, ти можеш вже брати відповідальність за ваше життя. Ти вже, в тебе є і доросла твоя частка. Просто в своєму мозку включи лампочку оцю, просто включи лампочку, що от є людина поруч з тобою. Просто знай, що вона є. І кожен день ти маєш її. От в тебе був котенок, да, в дитинстві, я знаю, в тебе була кішка, ти її любила. Ти ж її кожен день годувала, да? І кожен день, можливо, за нею там прибирала пісі-какі. От і тут в тебе є от дитина, і ти несеш за неї відповідальність. Ти її сама народила. От розумієш, любов – це не те, що ти думаєш. Якби, от моя мама, вона була ідеальною мамою до 3 років. Типу вона оце от дуже любила там викорміть, там, оце я точно знаю, ніжність, тепло, от на цьому рівні все було супер. От тоді ти думала, що тобі було важко, але ти справлялась. Але зараз ти вже не справляєшся, тому що дитина стає більш доросла, в неї з'являються нові потреби в емпатії. Що таке емпатія? Коли ти просто, по-перше, зосереджена на ній. Тобто ти на ній зосереджена, ти на неї дивишся, і ти розумієш, що тобі завжди треба чекати, типу, що вона думає, що вона відчуває, як вона переживає світ, і чи їй не важко. Тобто, якщо в ній є якісь емоції, сум, чи тривога, чи злість, ти маєш їх помічати, схвалювати, давати їм простір, і розуміти, що це безпечно, і давати їм можливість проявитись. Мариночка, а чи хтось давав тобі цю емпатію, коли ти втратила свого коханого? Чи ти вмієш, чи ти знаєш, що таке емпатія взагалі? Ні, я не знаю, що таке емпатія. Тому що їй дуже хочеться, щоб їй додали любов. Да. Я думаю, вона таке переживала, що там ніякої емпатії не лишилося. Там тільки горе, біль, самотність. Вона, може, пішла оце от гуляти через це, щоб якось відволіктись. Хто був такий, щоб їй допомогли? Ну, могли вписати, але чи могли вони дати, вислухати, дати ту підтримку, яка їй так потрібна була? Ми можемо це зробити. Женечка, давай твою маму трохи підтримаємо. Давай. Як ти й сказала. Ну, розкажи, що це таке втратити чоловіка? Так. Втратити чоловіка і лишитися одній, з дитиною. На руках. Да, переживши зраду, шок. Ну, вона була в тотальному шоці, в неї дуже сильна психіка, тобто вона там не впала в ніякий психоз, але її, звісно, крючило, корьожило тільки так. Тобто вона там і ходила до якихось, я не знаю, як називаються ці люди. Авітух?
Ну да, які їй казали там, де він, що він їй сказав. Вона намагалась постійно зрозуміти мотиви його вчинку. Ну, що да, він якби кинув її. Він кинув її і помер. Ну, кинув, напевно, більше. Те, що він вирішив припинити цю любов, яка між ними була. Він ще і помер. Я так і помер. Да? Вже після того, як він її кинув і зрадив. Ні. Він тим, що помер, він її кинув. От. Я зрозуміла. Вони були, в класних стосунках, в них була любов, він був наркоманом просто, він обіцяв, що я кину, і щоб кинути, я, можна, да, дати їй простір, щоб вона почала це розповідати? Так, ми дуже хочемо вислухати. Да. В общем, вона, коли була мною вагітна, вона дізналась, що він наркоман. До цього вона цього не знала. Парадоксальним чином. Як це відбулось? Він працював медбратом в реанімації, і він там крав препарати для анестезії загальної і вколював їх собі внутрішньовенно. І один раз він передознувся на дежурстві, і його знайшли і госпіталізували в психіатричну лікарню. Вони вчились обидва на 6-му курсі медичного університету. І його хотіли відчислити з інституту. Моя мама в цей момент вагітна мною. Вона про це все дізнається, в неї шок. Вона просто йде, така, в шоці. Вона навіть не знала, чи їй треба залишати вагітність, чи не треба. Їй там зустрівся наш препод з фармакології, в общем. І вона плаче. І він їй каже, що таке, Маріночка? І вона каже, а оцей, до речі, препод з фармакології, це реально прикольний чувак. Він спочатку викладав моєї бабусі, оцієї Раї, коли вона навчалась в медичному університеті. Він в неї був трошечки закоханий. Потім він викладав моєї мами, коли вона вчилась в університеті. І потім він викладав вже в мене фармакологію. Я та людина, життя якої він врятував. І він її заспокоїв, він її втішив, він сказав, нічого страшного, не переживай, ти з усім впораєшся, народжуй, все буде супер, завжди знайдуться люди в житті, які будуть тебе підтримувати. В общем, цю ситуацію там треба... була тут емпатія, клас. Її так, підтримали. В той момент її підтримали. Вона була в повному шоці, і потім оці 3 роки, це був постійний тотальний стрес, що все вже відомо, що мій тато наркоман. Він обіцяв кинути, але він не міг з цим впоратись, звісно, тому що це було сильніше за нього. І він такий, каже, не плюс дуже сильний був тиск суспільства, тобто, що він, в общем, не може стати лікарем, йому можна бути тільки чи рентгенологом, чи ендоскопістом, тобто там, де немає доступу до медичних препаратів. І він сказав, щоб кинути, я поїду там в одне село і буду там, рентгенологом працювати. Він поїхав. Він каже, я поїду, тому що там немає доступу до наркотичних препаратів ніяких. Я буду там, переламаюсь, і потім приїду. І нормально заживемо. І мама така, окей, їжджай. І він поїхав. Скільки вже Женечки років? 2 роки і 11 місяців. І тут, він пішов нарвати трави в поле, дічки, тому що йому дуже сильно хотілося покурити. Його спіймали там знов. Він не знаю, що зробив, чи дуже сильно засмутився, чи злякався. Він зрозумів, походу, що в нього немає виходу, нічого в нього не виходить. І від повного відчаю безнадійності, що він там всіх підводить, не може впоратися зі своїми обов'язками. Чи просто там щось, я не знаю точно, яким він був і що там з ним сталося. В общем, він взяв і вскрив собі вени. І це було за тиждень до мого дня народження, коли мені виповнилось 3 роки. Звісно, що мама, вона мені потім теж трошки розповідала про це, що вона, поїхала, приїхала туди, в цю, не пам'ятаю, як називається це село,
типу, з якимось другом, він там лежав в цій ванні, вони його там діставали, вона в повному шоці. Типу, от її чоловік, якого вона так любить, типу, він мертвий лежить. Вона ж його любить, і він тільки що був живим, а він теж її любив. І, в общем, нахіра він це зробив? Типу, ну, вона це, звісно, інтерпретувала як помилку його. Ну, вона його дуже любила, вона його дуже якби розуміла і приймала, і дуже по-доброму до нього ставилась. Вона не могла його ні звинувачувати, ні злитись на нього. Вона пішла в ідеалізацію його, що він був дуже хороший, дуже розумний, типу. От, тобто їй навіть на думку не спадало почати на нього злитись. От, і вона просто така зрозуміла, типу, я бідна, нещасна, зі мною в житті відбувається якийсь треш-піздець, катастрофа, типу, все жахливо, типу, в неї закінчився цілий світ, тому що вона дуже сильно любила їх стосунки, їх кохання, вона вважала його святим. Там було дуже багато історій про те, що я людина, яка народжена в тотальній любові, що в них було дуже круте взаєморозуміння. Там були магічні історії навколо мого дня народження, коли я народилась, як мене назвали Женєю. Тобто є дійсно дуже багато підтверджень, що я особлива, їх пара особлива, типу, їх любов магічна, прекрасна, ну, свята. От. Клас. От розказуєш таке, Марина, і мені стає дуже приємно. Тобто була і любов, і підтримка. Але після його смерті, як ти себе почувалась? Розкажи, будь ласка. Ну, я думаю, що це неможливо описати взагалі словами. Я думаю, що це повністю все чорне, гостре, колюче, болюче, що це просто піздець, що хочеться ридати, орати, біжати, кудись улітати, і просто самі, напевно, хочеться померти. І не зрозуміло, як, заради чого, навіщо далі жити. Але є маленька Женечка, заради неї, да, наприклад? Немає заради себе. Женечки. Немає, да? Заради себе теж не хочеться вже жити. Ні. Вже немає сенсу. А вона не знає, хто вона. В неї немає якихось таких прям чітких кордонів. Я думаю, що вона повністю розчинилась Да. і в цих стосунках, і якраз в любові. В неї до цього це не те, щоб прям ідентичність якась супер така чітка була. Я думаю, що вона повністю втратила себе, вообще повністю втратила себе, і її самої навіть не стало. Так, і вона віддала Женечку до бабушки, щоб віднайти себе, да? Щоб вже перебіситись, пройти той підлітковий бунт і якось вийти з цього стану, так? Так, я думаю, так. Да. Угу. Так, і бабуся в той час спочатку погодилася, потім це її почало підбільшувати, я так розумію. Так. Що коли ти вже забереш дитину, коли ти вже вона побачила біль маленької Жені, зрозуміла, що вона ніяк не може з ним впоратись, злякалась його і почала перекидати цю відповідальність одразу як гарячу картошку на цю маму, якби. Угу. Так. Окей. Ну, якщо ми зараз кажемо про Марину, її відчуття, то їй дуже мало часу на те, щоб якраз відновитись, реабілітуватись і пройти цей підлітковий бунт. Я думаю, що їй треба 3 роки на таке повноцінне відновлення. Як ми можемо їй допомогти, як ти думаєш? Організувати їй стабільну підтримку психологічну, допомогу якусь, може ти можеш відвідувати їх з Женечкою, допомагати їм в цьому? Да, я думаю, що можна поговорити з усіма членами родини, які були абсолютно конченими в плані психологічного свого розвитку, і жорстко прочухан такий їм зробити, прям йоршиками промити мізки і дуже жорстко з ним поговорити, з бабусею Раєю, з татом Марини, алкоголіком Колій. От. І також є бабусі і дідусь на іншому боці ще. Це бабусі Ліда і дідусь Діма, який знаменитий вже з попередньої розкрипції. Він теж грандіозний нарцис. От, і сказати їм всім, щоб вони забезпечували підтримку. Ну і, можливо, до декількох друзів звернутися. Самих головних. Клас. Як Марині стає трохи легше з цією перспективою? А можна я поговорю з ними швиденько?
Так, звісно, Кожним з них. давай. Коротше, Давай. Рая, в тебе є єдина твоя донька, і вона має бути для тебе сонцем, світом в оконці. В неї зараз помер чоловік, і якщо в тобі є хоч крапелька любові, просто роздупляйся супер швидко, їй допомагай, став себе нижче за неї. Вся допомога, вся підтримка, просто щоб з твого рота не вилітало жодних слів, ніж. Чим я можу тобі допомогти? Як тебе себе відчуваєш, дочечка? Хочеш випити сама чайочку, мідочку, скільки тобі треба грошей, вся моя підтримка, вся моя допомога, вся моя похвала тільки на твою адресу. Поняла? Ти маєш створити навколо своєї доньки таку атмосферу прийняття любові і підтримки, щоб вона хоч чуть-чуть могла розслабитись. От. Так, це твоє майбутнє взагалі-то. Як ти зараз і взагалі раніше до неї ставилась, так надалі вона буде ставитися і до тебе. Так вона побудує своє життя. Ти впливаєш прямо на її можливості будувати це життя зараз. От твій шанс зараз не насильством, а нормальними словами. Так. Твій шанс допомогти їй зараз. І змінити майбутнє всієї вашої родини. В тебе є гроші, в тебе є вплив, в тебе є матеріальні можливості. Допомагай грошима, зніми їй квартиру просто. І не розумій свою допомогу через контроль. Тільки демократичні умови. Тобто кожна твоя фраза, вона має закінчуватись знаком запитання. Типу, чим я можу тобі допомогти? Тобі вистачає грошей? Тобі потрібно ще щось? Що в нашій комунікації тобі не подобається? Що би ти хотіла поліпшити? Все, ставитись до неї із повагою, перше, да? З повагою, з бажанням щирим допомогти. Зі служінням навіть, да. Тобто ти розумієш, що твоя близька людина, вона зараз в нереально складному становищі. Так. Вона важливіша навіть за Геннадія. І що вона там думає, ця баба Рая? Їй треба це кожен день повторювати, тоді їй можна буде це донести. Ми їй покажемо навіть цей запис, кожного дня будемо показувати. Оце я скажу їй доросло. Вона мене доросло поважає. Я їй скажу, коротше, бабуся, це просто роби, зараз навіть не думай про те, чому, що, як, просто роби це і все. Люби її, як свої рослини на городі. Хай твоя донька буде для тебе півончиком, розочкою і полуничкою, які ти вирощуєш. Клас. Донька і онучка, так? Про них не забувай. Клас, добре. З ким? Хто ще? Чиєї ще допомоги ти б хотіла отримати? Дідусь. Дідусь – це її тато. Я би йому сказала, я до нього приходжу, він такий сірий, весь забуханий, тобто він був алкоголік жорсткий, тобто в нього там був проходний двір, в нього в квартирі теж жили алкоголіки, там мама мені теж розповідала, що один раз вона пішла до нього на ночівлю зі мною, і вона розплющує очі вночі від того, що на нас хоче хтось попісяти з нею. Якийсь п'яний мужик, просто там відлетівши, просто переплутав, там забув, де туалет. Тобто там настільки всі були п'яні. Вау, так. Коротше, приходимо ми до нього додому, він лежить п'яний на підлозі, я його пінаю і кажу, ей, алло, давай, прокидайся. І потім таке відро холодної води на нього виливаю. І його сижу, трясу, він, можливо, там ще трошечки блює, чимось там вчорашнім. І я йому кажу, слухай, ти, чмошник просто. А як ти хочеш, щоб він тобі допоміг? Я не розумію. Що йому з собою зробити? Це ж рескрипція. Ми зробимо волшебні палички, щоб алкоголізм просто проходив за місяць. Клас. Я би йому сказала так. Коротше, дивись, волшебні палички, я тебе б'ю по всім місцям. Значить, і що відбувається тепер? Ти повністю не п'єш ніколи, ти йдеш там, брієшся, миєшся, всі твої алкоголіки трізвіють, тут повністю робиться прибирання, і ти йдеш на роботу, ти взагалі не п'єш, і ти своїй доньці також допомагаєш. Ти хорош в емпатії, ти хорош в тому, щоб казати якісь гарні слова їй. Давай, ти будеш її підтримувати, гладити, обіймати, вона тебе любить, у вас зв'язок унікальний. Ти їй кажи, що донечка, ти впораєшся, так, значить, що їй теж потрібно, да, Марині? Підтримка і матеріальна, зокрема, допомога, їй потрібно висловлюватись, слухай її,
Вибачись перед нею за те, що ти алкоголік, за те, що ти зробив неправильні уявлення їй про кохання, про те, що вона все дитинство тебе слухала, жаліла, слухала твій про фантазійні якісь кохання і любові, і атмить, зрозуміть, оце все. Поняв? Давай так, кайся кожен день, щоб вона сиділа і бачила, як ти б'єшся своєю тупорилою башкою об стіл і кажеш, який ти був дебіл, і дурак, і придурок, що ти їй навіяв неправильні уявлення про кохання. Читай книжку Валентини Дмитрівни Москаленко «Співзалежність при алкоголізмі і наркоманії», вивчи її наізусть, які в тебе риси залежного, структури особистості, інфантилізму, розповідай їй про це все. І розповідай про те, як їй бути незалежною і не співзалежною. Вчи її, що таке кордони особисті, вчи її, що таке кохання, і тепер роби не так, щоб вона тебе розуміла, любила і пригнічувала свій біль в своєму серці, для того, щоб бути заради тебе, а ти маєш бути заради неї. Так, зроби її своєю принцесою, дай їй той фазеринг, щоб вона прям зрозуміла, що ти її любиш, ти її завжди захистиш, ти підтримаєш її, підштовхнеш там, де треба, зробиш все заради неї. Да, справжню чоловічу структуру. Ти колись був спортсмен, класний, позитивний мужик, чувак, от ставай таким знов. Щоб в неї був здоровий тато. І ти заодно можеш бути гарним дідусем для своєї онучки. Ти з нею можеш бігати, кататись на лижах, ходити в ліс гуляти, розпалювати кастрик. От. Клас. Структурний, добре. позитивний, чистий, тверезий, як стеклишко просто. І щоб в тобі було дуже-дуже багато чистоти. Твоя забрудненість, твоя грязь, вона просто викликає відразу. Клас. Позбувайся. Залучилися ми підтримкою дідуся. Хто ще нам може тут допомогти? Бабуся Ліда і дідусь Діма. Дідуся Діму ми квантово анулювали з Дар'єю в минулій рескрипції, і я теж хочу просто, щоб його не було. Я просто хочу його анулювати, тому що з ним там взагалі ніякі причухани. Не тобто будемо. Він вбив буквально він всіх довів до цього КПТСР, через що його діти стали наркоманами, алкоголіками, бабусі померли від деменції, всі йому прислугали, все, його немає. Відповідно, вивільнилось дуже багато простору. І бабуся Ліда, вона дуже добра, до неї немає ніяких питань. Вона просто дає дуже багато також простору для мами, для мене. Ми можемо з нею пожити, коли треба, вона може мене годувати, ми можемо жити в ній скільки завгодно. Просто обрати дідуся і жити в неї. І вона може працювати і трошечки дати можливість мамі теж прийти до тями, подумати, хто вона, чого вона хоче. Просто, щоб вона там лежала десь тупо там під пледиком, реабілітувалась. І щоб в неї була можливість, наприклад, погуляти, але потім прийти, наприклад, і бути тут знов. Погуляти не в сенсі там набухатись і там, що це таке зробити, а просто щось ресурсне дійсно для себе зробити, да? Поспілкуватися з класними людьми, які її люблять і підтримують, зайнятися йогою, сходити на психотерапію, погуляти по парку. Я хочу, Лєра, щоб ти навчила мою маму, де їй брати ресурс здорових джерел. Пити какао і все. Клас. Добре. Тут бабуся Ліда нас повністю влаштовує, ми з нею просто поговорили, вона вже нас підтримує, вона вже в ділі, так? Так. Клас. Все стає більш-менш реальним. В нас є родина, яка нас може підтримати. Як тепер Мариночка себе почувається? Я себе відчуваю дуже добре. Те, чого тобі не вистачало тоді. Ми її обіймемо, ми її погладимо. Ми всі разом тут. Мені просто дуже потрібен дім. Ми допоможемо тобі з цим. Відчуття дому, де я можу жити і бути з мамою просто і все. Добре. Бачиш, її мама в цілому теж згодна їх прийняти, да? Тож
В цілому все є, да? Можна заспокоїтись, можна видихнути, можна дати собі той час. Читати книжки, валятися на ліжку разом з Женечкою, дати собі час. Відновитися і щоб потім знову піти в світ, досягати, самореалізовуватись. У тебе все може вийти. Ти така сильна. Ти переживаєш таке горе зараз. Мені дуже-дуже шкода. Так. Бабуся Ліди мені давала відчуття дому, якого не було в мами, тому що в неї не було цього дому. І вона ніде не могла себе відчувати в безпеці. І я просто хотіла би бути ще із мамою. І оце таке комбо, що коли в мене є і дім, світлий, теплий, з затишком, спокійний, я можу бути поруч з мамою. Навіть в якому б стані вона не була, просто щоб вона була поруч. А бабуся Ліди, вона буде забезпечувати нам позитив, спокій і таку спокійну, таку якраз реабілітаційну, таку релакс-атмосферу. Підтримку, любов. Прям показувати вам, що це таке здорові стосунки. Да, і просто не... Ніхто нікого не буде завоювати. Всі активізувалися, щоб стати нормальними людьми, класною сім'єю. Ви прям як фортеця тепер. Так. Добре. Так. І ми там дійсно всі, вони між собою, мама і бабуся Ліда, вони можуть друг друга підтримувати. Тому що вони добрі, і вони дуже світлі, і вони можуть соприкасатись дуже правильними сторонами, якби, між собою. Тобто, я думаю, що взаємодія моєї мами з бабусею Лідою, якби, це її свекров, виходить. Так. Це мама мого тата рідного. Вони можуть разом якраз і обговорювати, якби переживати разом цю втрату, тому що це були дві жінки, які більше за все його любили, і він їх теж більше за все любив, свою дружину і свою маму. І вони можуть в цьому горі, напевно, одне зрозуміти і підтримати якраз. Піднести їх ще ближчими. Да? Ближче, так. І вони дуже добрі, коли вони разом. І це мою маму навчить якраз теж спокою і ненапряжності, і розслабить її, і дасть їй оцю якраз атмосферу, що про неї можуть попіклуватись, потурбуватись, її можуть нагодувати, і вона може побути як донька сама. А для моєї мами, бабусі, це могло бути дуже класною заміною. Якби одну дитину вона втратила, але зато вона обрала іншу. Так. Вона обрала іншу, вона ближче стосунки з онучкою тепер будує. Є заради кого жити, вам усім є заради кого жити. Життя продовжується. Заради самих себе? Так. Заради самих себе, заради один одного. Тому що ви любите один одного. І ви наповнюєте сенсом життя один одного так само, розумієш? І ти, маленька Женечка, теж. Ти наповнюєш сенсом життя всіх цих дорослих, тьоть і дядь. Так, я не хочу бути їхнім сенсом. Я хочу, щоб вони знаходили свої власні сенси. Клас. Я просто хочу, щоб в мене був простір. Мама мені буде давати любов, таку рожеву, таку теплу, а бабуся мені буде давати таке світло таке жовте, як сонце. І мені буде тепло, затишно, буде любов, ніжність, і вони будуть дуже різноманітні. Я ще хочу, щоб... буде теж там. Ні, дідуся там не буде. Дідусь буде мамі допомагати більше? Я хочу, щоб з'явився нормальний чоловік. Ти прям як фото гляділа. Ага, так. Не вистачає. Я думала, просто той дідусь, що алкоголіком був, підтримує вас. Тому ні? Ні, я хочу нормального, класного мужика, не дідуся, такого нашого віку. Добре, щоб мама, значить, роздуплилася трохи, знайшла себе, прийшла до себе, знайшла гармонію у цьому житті. І до неї прийшов такий самий здоровий, класний чоловік. Я навіть можу... Я хочу для себе цього чоловіка. Я не хочу... мені
настільки важливо, в яких стосунках вони з мамою будуть. Можливо, це буде мій хрещений тато, чи, наприклад, дядя, в мене є дядя. Чи це буде просто якийсь друг, чи там сусід. Тобто я просто хочу, щоб в нашому оточенні був дорослий, здоровий, адекватний, нормальний, сильний чоловік, в міру добрий, розумний, структурований, емпатичний, тобто не аб'юзер і не інфантил. Він, в принципі, може бути будь-яким по там своїм якимось інтелектуальним здібностям, зовнішності. Мені б хотілося, щоб він був просто такий тверезий, сильний, такий рукастий, щоб він забезпечував просто якийсь такий приплив чоловічої енергії. По факту мені просто дуже цікаво подивитись на те, як він виглядає. Просто що такі люди є. І щоб він допомагав. Щоб він допомагав. Тобто приходить до вас дядя, він такий помічник для вас, підтримка, клас. І він проводить з тобою скільки часу? З маленькою Женечкою? Скільки вона хоче? Так, мені треба декілька чоловіків. Ага, отож, да. Це може бути класний відчим, це може бути дядя, це може бути дідусь, який теж став кращим. Да. От з дідусем я дуже хочу, щоб в нас був фізкультурний двіж, щоб він мене всьому навчив. Плавати, кататись на велосипеді, підтягуватись, гімнастику, на кільцях робити от такі переворотики, щоб ми ходили на акробатику, щоб ми ходили на оці от лазення по скелях. Щоб ми ходили в походи, щоб це був чисто фізкультурний дідусь в мене. Так. Ще я хочу, щоб мене хтось розважав, смішив і веселив, читав книжки мені, розвивав мене інтелектуально. Ти бачиш цього чоловіка? Так, це такий хтось має бути схожий на мого рідного тата біологічного. Можливо, це може бути його друг. У нього було дуже багато друзів, які схожі на нього. Він був класний хрещений, його можна залишити. Він дуже любив мене як, він мене дуже любив, і він в мені взрощував жінку, що я маю легко приймати подарунки. Він там міг мене весь вечір катати на таксі, просто щоб я зрозуміла, як це, коли я виросту, щоб мене чоловік катає. Чи дарував мені сережки з перлинками на день народження. Ми ходили проколювати вушка. І він взагалі був такий дуже-дуже ніжний і дуже теплий до мене. Він мені давав багато тілесної такої теплоти, ніжності і подарунків, але він був такий якраз легковажний, такий веселий, такий балагур. Клас. Так що хай він залишається на своєму місці. Так. Щодо відчима, ми ще подумаємо трошечки. Я не кажу, що це саме той. Я би хотіла, щоб мама якраз зі здорової своєї позиції обрала собі здорового чоловіка. Я хочу, щоб вона просто спочатку багато ходила на побачення, просто спілкувалися, щоб в її оточенні були чоловіки. Не обов'язково, щоб з усіма з ними був секс. Зовсім не обов'язково. Так, я розумію. Просто щоб вона спілкувалася, щоб вона розуміла, які чоловіки є, хто їй що може дати, запропонувати, щоб вона нікуди не поспішала, щоб вона не принижувалась, щоб вона просто обирала і до серця прикладала кожного і так думала, це мені підходить, не підходить. Чи моїй доньці це підходить, чи не підходить. Отак. Просто щоб ми так от спілкувалися, і це ні до чого нас не зобов'язувало. Так, клас. А що ж маленька Женечка? Я думаю, що потреби Маріни ми вже повністю задовільнили, вона знає, куди їй рухатись, так? І з нею поруч, і вся її родина. А що наша маленька Женечка? Як вона себе почувається? Взагалі, абсолютно фантастично і прекрасно. Я настільки щаслива від того, що в мене є просто дім. Мені здається, що перші місяці я просто за це все вчеплюсь. Я буду кожен ранок отак от прокидатись і не вірити своєму щастю від того, що все, я тут, я вдома, в мене є дім, в мене його ніхто не відбере, не відніме, моя мама нікуди не дінеться. Я думаю, що оцей такий ПТСРчик, він ще буде проходити, і мені ще треба буде час на те, щоб зрозуміти, що все, можна заспокоїтись, розслабитись, всі тут, всі поруч. Я не самотня, мама зі мною. А після цього я думаю, що я
Ох, вообще на цій базі я вообще так просто попру, як на дрожжах. Я просто почну рости, квітнути, пахнути. І я в дитсадочок буду свій ходити, улюблений, який я дуже люблю. І я там буду просто насолоджуватися життям, дружити з друзями. Я буду себе відчувати самою крутою, самою класною. Все класно, ніхто не піддає насильству, все супер вообще. Мама включена, мама емпатична, Поруч мама зі тебе мною дві обожнює. прекрасні людини, яких Так. я люблю, які мене люблять, і мені цього так просто більш ніж достатньо. Я сама щаслива вообще, сама щаслива людина на землі, сама щаслива донечка на землі. Так. І не буде більше таких сварок, всі будуть жити у злагоді і працювати над спільним ділом. Розвивати Взагалі ніякої себе. агресії в своєму Жити. житті я не хочу вообще ні бачити, ні чути, щоб її просто не було, я не знала, що це таке. Так, так. Щоб для мене це було просто дико. Клас. Як Женечка зоопарк. вже щаслива, я бачу. Так, мені самі дуже тепло від цієї розкривці, від того, що ми вияснили, що ми додали своєю магічною паличкою сюди. Це саме те, що було так необхідно, мені здається. Це просто Так, кайф. Так, Женечка, як би ти хотіла завершити це? Може, ми можемо виконати твоє найзаповільніше бажання? Чи це вже достатньо? Всі бажання вже виконані, я ще безумно щаслива. Клас. Тоді я б хотіла лишити вашу родину, ми з ними прощаємось, вони сидять за столом, всі разом, спілкуються, п'ють какао, їм дуже гарно разом, весело. Ми їмо їх смажену обіймаємо. картопельку, яку моя бабуся і в реалі готувала, і п'ємо чайок, і нам дуже класно. Супер, супер. Добре, так, там весело, приємно, тепло, і ми всіх обіймаємо, і потрохи повертаємось в нашу реальність. Па-па, дівчонки. Так, всім бувайте. Так, роби тепер вдих через живіт, видих через рот, потягнись за своїм тілом, як воно тебе веде. Вау. Да. Тепер назви мені найбільший предмет в твоїй кімнаті. О, лампа. І найменший. Найменший предмет. Оця штучка біля флешки. Ти повернулась. Я тебе вітаю. Як твої відчуття? Вау, я взагалі просто не можу повірити в те, що це відбулося. Ти так потужно це все робиш, насправді. Ти дуже-дуже вмієш направити, зробити саме те, що тобі хочеться в цей момент. Да? Що тобі Я така щаслива. Я просто плачу, але від щастя, тому що в мене реально таке відчуття, що всі ці роки я просто змушена була виживати і пливти проти течії в такому бурхливому потоці. І нарешті я приплила, і я ніби приплила на цей берег, і я можу так лягти, розслабитись. У мене є цей дім, а воно в мене все було окремо. У мене був цей дім з бабусею, але там був цей противний дідусь, який постійно там створив таку дуже колку атмосферу, і там треба було підлаштовуватись. У мене була мама, але воно все було окремо. Відчуття дому окремо, відчуття мами окремо, і фрагментарно, і нестабільно. Тут, коли вони всі зійшлись в одне, і моя мама, вона насправді, я тобі дуже вдячна за те, що ти проявила емпатію до моєї мами. І змогла її зрозуміти, як їй було важко. Тому що вона коли повернулась, це все було дуже передчасно для неї. Їй треба було більше часу, їй треба було більше підтримки, і самі цього всього не вистачало дуже. Вона зняла квартиру біля якраз оцієї бабусі, Ліди хорошої, щоб в мене була можливість приходити до неї, як до підзарядки. Тобто моя мама, вона відчувала, що мені треба мати це відчуття дому, і вона намагалась забезпечити це, правда. Так, вона дуже розумна. Мені здається, що мама твоя, що тато, вони, якщо вже ми вчилися на медичному, вони були дуже розумні. Просто щось пішло не так, да? Якісь травми. Насильство їх погубило. Насильство дуже сильне. Так, і плюс криза 91-го року цього, понятне діло, що не всі там можуть вижити, зорієнтуватись, чик-чик-чик-чик, підзібратись. Так. І плюс вона була дуже молода, їй насправді хотілося
Ну, допрожити свою молодість, якби, і вона не мала на себе брати це навантаження за двох батьків, да, за свою дитину. Так, так. Але І я не уявляю, як це робити, особливо коли ти втрачаєш таку любов. От і він був перший її хлопець, чи Так. якийсь там Він був перший її хлопець, і це було взагалі дуже велике кохання. Тобто вони зустрілись, коли їй було 16 років, а йому 17, і вони одразу почали. Вони були перші одне в одного, вони зустрічались 6 років, весь свій медичний університет, оцей, що вони там вчились, потім завагітнили. Боже, я так рада, що ти дитина такого кохання великого. Да, я Це теж. ж приємна база, в якій ти ростеш. Клас, добре. Щось ще ти хотіла би проговорити щодо цієї ситуації? Якісь інсайти ще, чи якісь почуття нові з'являлися під час імаджинативної розкривці? Ну, я, напевно, не усвідомлювала, наскільки це для мене було дуже сильним стресом, як я якби зажалась, законсервувалась і почала отак от виживати. І я не очікувала, що мені так сильно захочеться плакати, і що я думаю, що, можливо, мені там ще раз захочеться проридати. І я буду собі уявляти себе в цьому домі разом з мамою і бабусею, тому що таку комбінацію я собі ніколи не уявляла. І мені дуже сподобалось, яке ми рішення знайшли. І ми прям зробили все, прям просто максимально комплексно, наскільки це було можливо. Так, я теж відчувала, до речі, що ти така, от як ти сказала, там така зажата дуже, да? А потім як рвануло, я це взагалі не очікувала, дійсно. Тобто оце зажатість була через що? Тому що, розкажи мені, будь ласка. Через стрес від того, що, по-перше, є дуже багато агресії, є дуже багато насильства, є дуже багато треш-контенту, оцього просто нереального якогось нарцис, алкоголік, немає дома, мама в шоці, в депресії, це бідність, тобто нестабільність. Оцей от 91-й рік, якби. Це 91-й рік, ці події, які ми обговорюємо. От, хаос, жуть, тобто два стреси з боку самого життя, якби все таке взагалі непонятне якесь. І друге, це небезпечні люди, дуже жорстокі, чорні, чорнороті, такі агресивні, як бики бешені якісь. От. І коли от їх убрати, і оцей от острівець, ця от квартирка. А от ця бабуся Ліда, вона така, як буддістка. Їй просто, от вообще на все пофіг, там, типу, стрес, не стрес, вона так що-то ходить. Вона там бігала собі зраночку, на городику щось копалась, вона ходила на роботу. Тобто, от з нею прям повністю можна себе в безпеці відчувати, який би це ні був рік. Клас. Да, мені дуже теж сподобалось, що ми зібрали їх всі за одним столом, що ми змогли як-то так от всіх об'єднати. І нарешті оці всі частинки, які були в тебе розбиті, да? Ота от частина, яка в тебе відривалася, що це була за частина? Яка відірвалася? Яка відривалась, коли тобі не додавали тої любові. Як ти думаєш? Не знаю, якщо чесно. Можливо, це взагалі не з цим пов'язано, а з подальшим досвідом, тому що там ще багато було. Можливо, якщо ми зараз це зробимо, мені вже не знадобиться наступні рескрипції, да? Тому що там потім мама вийшла замуж за відчима, почалося ще насильство з його боку. Лера, ти відняла роботу усіх інших психотерапевтів. І може не віднімати, ні, насправді. Тож ти хочеш це пропрацювати в окремій рескрипції, так? Да, там потім були ситуації, коли моя мама мені брехала, зраджувала мені, займала не мою сторону, ніякі мої емоційні потреби не задовольняла. Тобто вона потім, ми її зараз прихватили прямо в ідеальний реальний момент, коли в неї був стик, чи вона піде в еволюцію, і вона буде ставати все більш доброю, розумною, самостійною, лояльною, емпатичною, в розвиток піде, чи піде в деградацію, і в ній будуть підкреслюватись її найгірші риси, і вона буде ставати все більш озлобленою, насильницькою, грубою, жорстокою зі мною, неемпатичною. От.
27-30 років – це ж і є той переломний момент, коли ми йдемо в якийсь бік, обираємо вже свій бік. Хто ми в цьому житті, як ми далі реагуємо, як ми діємо в цьому житті. Да? Да, і тут така ідеальна того ми вийшла вчимось. комбінація. Моя бабуся, вона дуже-дуже інтелігентна людина, і я дуже люблю цю культуру, інтелігенцію. Мені це просто потрібно на повсякденній основі кожен день всотувати як молоко. Це для мене прям реально їжа. Моя мама не така інтелігентна, але в моїй мамі є інша частина моїх потреб. Це драйв, емоції, цікавість до життя, якась гра, авантюрчики такі прикольні. Ну, така молода енергія. І коли вони разом, для мене це просто все взагалі. Да. Тому так важливо, щоб кожен член сім'ї був на своєму місці і розвивався, працював над собою. Да? Тому от я дійсно вважаю, що якщо кожен член сім'ї на своєму місці, то родина – це як фортеця, яка дуже сильна, набагато сильніша разом, ніж отак от по окремості десь розкидані. Мені дуже шкода, що так от тобі довелося проходити і збирати їх всіх вже в своїй голові насправді. Хоча вони всі класні, мені здається, могли би бути люди. Я не розумію, про що ти. В моєму житті цього ніколи не було. В моєму житті завжди було те, що я жила з прекрасною бабусею і прекрасною мамою. Слухай, я була слухаю, да. От мама, бабушка, і друга бабуся, і дідусь. Всі я класні себе люди. зараз відчуваю, вообще, що це реально моє минуле. Моє реальне минуле, я завжди з ними жила. Все. Я напітана любов'ю, турботою, піклуванням, надійністю, стабільністю, увагою. І я прям реально це відчуваю тілом, що оце не така увага, що типу о, привіт, Женя. А така увага, яка як повітря, вона перманентно з тобою. Тобто вона з усіх боків, якби, вона завжди з тобою. Так, я теж її відчуваю. От всередині мене, наче дуже такий шар тепла зараз, який, може це любов, дійсно, не знаю. Може... Тут, да, все от прям розслабилось, і отут от, в мене завжди оці емоції, отут от чорно якби в серці, і отут чорна діра огромна. І от в мене в серці тепер все рожеве знов, а отут в горлі я прям відчуваю, що воно тут таке сяюче все, і таким жовтеньким потім світиться. Тобто це от світло таке. Як світло, коли вечір, типу, там десь зима, сніжок падає, а отут от ви біля у віконці горить очага зажовся, як будто би. Вау, Женя, я сподіваюся, це вплине на твоє життя в подальшому. Я відчуваю вже, що це вплинуло на моє життя. Воно зараз почне отак все в майбутньому розгортатись, я про це обов'язково потім розповім теж. Я просто впевнена, що зараз все так і буде, тому що я себе відчуваю настільки любляною, настільки, от що була оця надійність, стабільність і безпека. Так, і я відчуваю в тобі це так. Дійсно. Я відчуваю, що ти щось змінилося, чесно кажучи. Значить, ти тепліша стала, дійсно. Скажи. Да. Клас. Тому що ти взагалі була і так тепла, добра, любляча, але може тепер в цьому є ще якийсь більш твердий бекграунд, знаєш, який тепер відчувається. Ну от тільки після того, як я зняла це відео про маму, про конфронтацію свою з нею, я зрозуміла, що моя емпатичність, вона реально є як відображення маминого нарцисизму. А якщо це обрати і це обрати, то мені не вистачає любові, тому що вона її почала відтягувати на свою адресу. І вся моя оця от доброта, там ще багато таких негативних коментарів писали, що я сама нарциска, я сама інфантилка, я сама травмована. Ну, частково це так і є. Тобто мене ж саму не докормили, в мене ж не доклали цю любов. І я її даю, тому що мене мама просто це навчила, як робити рефлекторно. А от ця рескрипція, яку ти мені провела, вона якраз створила це відчуття, що і якби заповнюють, так як батарейку, і вона потім від переізбитку якби йде. Так от тобі її не вистачало, а її отак от позакладали. І просто нормальне дитинство, оце безпечне,
і час, вони зробили свою справу, і воно якби в мені дозріло і доформувалось. Мені дуже комфортно було з тобою саме проводити рескрипцію, і ти створюєш дуже класну атмосферу. З одного боку, вона повністю ненав'язлива, дуже сильна довіра, дуже легко з тобою повністю розслабитись, і ти так точково, класно направляла цей процес, звертала увагу на такі моменти, дуже цікаві, делікатні і комплексно дуже бачила цю ситуацію. Я тобі дуже дякую за те, що ти проявила емпатію до моєї мами, за те, що ти поставилась до неї з розумінням, за те, що ми з тобою взагалі були дуже-дуже на одній хвилі, і прям те, що ти казала, от воно було те, що я зараз відчувала, якби те, що актуально, ти прям дуже прям в точечку кожен раз потрапляла, дуже так влучно, просто на самих нюансиках. Клас. Здорово. Мені дуже приємно це. Здорово. Ну, а як я могла не проявити емпатію до твоєї мами? Я просто зрозуміла, що з нею відбулося, я просто це відчула, і я розуміла, що, як вона зараз могла маленькій Женечці дати ту емпатію, да? Якщо ми її не підтримаємо і не залюбимо, не скажемо їй все, що вона хоче. Знаєш, саме ту підтримку їй надати, щоб вона сама розтанула, щоб вона сама стала щасливою. І тоді вона зможе розробити і Женечку щасливою. Тому це було важливо. Емпатія – це якраз те, чого нам всім там не вистачало. Тобто емпатія – це було саме те, чого не вистачало маленькій мені, понятне діло, тому що я була маленька, Марині, Раї, дорослі мені. Тобто, якщо б я одна зайшла в цю ситуацію, я б ніколи в житті не змогла цього зробити. Тобто, саме ти зі своєю добротою, ніжністю і емпатією стала тим елементом новим, який зайшов в цю ситуацію. І все за допомогою якраз твоєї енергії ми це все змогли переробити, за допомогою твоєї любові. Я тобі дуже дякую за це. Дякую. Я теж відчувала трохи такий наїзд на маму. Давай сюди свою любов, емпатію. Я думаю, де її взяти? Вона рік як втратила чоловіка, це піздець просто. Класно насправді. Да. Слухай, і я на твою маму взагалі злоби не відчуваю. Я розумію, що вона з тобою вела якісь свої стосунки, вона думала більше за себе, але ми тепер розуміємо, де це пішло не так. Да? Як в «Назад в майбутнє» цей фільм, ми розуміємо, в якій точці... Я його якраз нещодавно дивилась. Да? Дуже схоже на емоціонативну рескрипцію. Дуже схоже, так. Да, класно. Тому прикольно. Клас, Боже, я дуже рада була провести тобі цю імаджинативку. Це для мене дуже крутий досвід. Подивитися, як ти це робиш. Спробувати це теж на тобі зробити. Просто для мене це нереально. Дякую за довіру. Я відчуваю себе просто реально фізично зціленою, що воно було так розколоте, і воно так чик просто. Я тебе обіймаю дуже-дуже сильно. Я тебе обіймаю дуже-дуже тобі дякую. Клас. Вау, друзі! Сказати, що моя психіка трансформувалась після рескрипції, це нічого не сказати. По-перше, в мене відновився емоційний контакт з моєю травмованою дитиною. Я, коли дізналась про модель КПТСР Піта Волкера ще влітку, я з червня намагалась відновити оцей розірваний емоційний зв'язок з моєю 4-річною дитиною. Що я їй тільки вже не казала, куди я її тільки вже не водила, нічого не могло спрацювати. Тобто цього емоційного доступу до неї в мене не було. І на наступний день, після рескрипції, в мені відкрився такий портал, і я знайшла цей емоційний доступ до неї. Я і мазерінгом, і фазерінгом купу всього сказала. Мені вдалося себе і заспокоїти, і втішити, і прийняти реальність такою, яка вона є. І вилізли під цим дійсно нові травми, нові образи, нова злість, яку я також буду в наступних серіях цього захопливого серіалу вам показувати. Для мене зараз дійсно надзвичайно важливо показати вам якомога більшу кількість імаджинативних рескрипцій. Я сама дуже багато проводжу рескрипцій, всі мої супервізантки
проводять рескрипції. І мені, бачите, зараз теж провели рескрипції. Це правда волшебний, магічний метод. І просто коли ви дивитесь на ці рескрипції, ваша психіка вже зцілюється і лікується. Як я це знаю? Тому що зараз я проводжу психотерапевтичну групу, в якій є 7 людей з невротичним рівнем організації психіки, і ми записуємо абсолютно всі наші рескрипції, і потім всі учасники дивляться рескрипції всіх, і вони входять в дуже мощний емоційний резонанс, всі історії релевантні, адже ми всі однакові, ми всі дуже хочемо бути любленими і прийнятими, в нас всіх однакові потреби. І навіть якщо ви просто будете дивитись відеозаписи рескрипцій, це буде для вас вже психотерапевтичний процес. Але, по-перше, я вам все ж таки хочу сказати, що я розумію, у вас усіх зараз виникло бажання якомога скоріше потрапити до Лєри. Я вам хочу сказати, що Лєра – це надзвичайно емоційно, інтелектуально розвинена людина, психічно здорова і з дуже-дуже високим рівнем розвитку психіки. Якщо вона могла допомогти мені, Лєра дійсно змінила моє життя, трансформувала його. Мені рескрипцію проводили десь тиждень тому, я вже відчуваю дуже-дуже сильний оцей характерний такий притаманний рескрипції, саме сув літосферних плід в психіці. Звертайтесь до Лєри, ви з нею будете в надійних руках, вона огорне вас емпатією, прийняттям, любов'ю. Бачите, вона сказала, коли проводила мені рескрипцію, що це дійсно емоційно дуже енергетично затратний процес. Тобто для того, щоб якісно проводити рескрипції, ти не просто маєш бути, ти маєш бути психічно здоровою людиною на дуже-дуже високому рівні проживання емоційного. І Лєра саме така. Вона точно дуже зможе якісно вам допомогти. Вона знає дуже багато крутих, цікавих, секретних технік та методик. Крім рескрипції, це ще і ЄМДР і інше. Вона вже потрошечку починає складати свою комбінацію, як такий букетик квітковий. Бачите, Лєра провела вже рескрипцію не просто на рівні того, що це була психотерапія. Це дійсно вже була магія, це була робота з енергією. Адже Вейко-Техкі каже, що психотерапія – це не лікування психіки, це лікування психікою. І Лєра тут нам з вами це дуже яскраво продемонструвала. Для того, щоб записатись до Лєри на консультацію, будь ласка, в описі до цього відео знайдіть Лєрин контакт, це буде Телеграм та Інстаграм, напишіть їй і запишіться до неї на консультацію. Мої супервізантки, правда, найкраще. І ми працюємо так, що 50 звичайних психотерапевтичних сеансів можуть перетворитись на 20, якраз за допомогою таких методів, як рескрипція, орієнтація на емпатичні відлуння. Я вам дуже дякую за те, що ви цінуєте та поважаєте наш труд. І я вам гарантую, що якщо ви звернетесь до Лєри, то ви точно не пошкодуєте. Вона трансформує ваше життя. Друге оголошення. Оскільки процес перегляду рескрипції сам по собі є зцілюючим та психотерапевтичним, я б хотіла вам нагадати, що на моєму Патреоні є відеозапис мого процесу психотерапії, де вже я, як психотерапевт, лікую свою клієнтку Аліну за моделлю КПТСР Піта Волкера, і через один сеанс ми їй проводимо рескрипції. Тому, якщо ви хочете дивитись, як відбувається справжня, дуже крута, глибока психотерапія, якісна, грамотна. Якщо ви хочете дивитись інші рескрипції, то ставайте моїми патронами на Patreon. За $5 вам будуть приходити 3 психотерапевтичних сеанси з Аліною на місяць. І нарешті, саме сьогодні, в цей особливий день, я б хотіла для вас зробити анонс абсолютно геніальної рескрипції. Це новий окремий інфопродукт. Ви можете його придбати на Патреоні також за $5. Це відеозапис абсолютно геніальної рескрипції. Я не побоюсь цього слова. Де вже я, як психотерапевт, проводила рескрипцію також Аліні. Це дуже мощна, детальна, структурна рескрипція на пропрацьовку травми сексуального насильства. Тому обов'язково саме це відео я вам дуже-дуже раджу до перегляду, якщо ви є жертвою сексуального насильства. Це відео точно не для всіх. Я вам зараз пропоную подивитись фрагмент цього відео для того, щоб зрозуміти, чи сподобається воно вам чи ні. Заставь его говорить. Заставить его говорить? Да. От ти кажеш, що ти нахуй Да. зробив? І потім ти замість нього відповідаєш. Ти не кажеш йому, типу, кажи, говори це. Ми тут всі дуже хочемо це почути. Бачиш, наскільки ти знімаєш з нього відповідальність, що він промовчав, ти дозволив йому проковтнути ці слова, і поки він там глотає свої слюні, соплі, і поліція їде, то ти йому кажеш, типу, ти будеш там гніть, ти будеш в тюрмі, ти будеш там ти. А що? Хай він скаже, що він зробив. Ти гвалтував дитину. Повторюй. Він має сказати, я гвалтував дитину. Він каже знов, а що, я просто прийшов, тут нікого не було, вона сама, ми просто грались, а що? Кажи, це ти зґвалтував дитину. Скажи, кажи. я зґвалтував дитину.
Ні, хай він скаже не так. Хай він скаже, я зґвалтував Аліну. Да, нехай він так скаже. Хай скаже, що так, скажи, що ти зґвалтував Аліну. Скажи, що ти гвалтував її декілька років підряд. Давай, я чекаю. Я гвалтував Аліну декілька років підряд. Що я в ступорі. Добре. Нащо ти це робив? Та ну нащо, що ти ж больной на голову. Понятно, нащо. Що ти відчула після того, як ти почула це? Я гвалтував Аліну декілька років підряд. Я в ступор впала. Ти як будто вперше це почула. Угу. Це для тебе нова інформація? Як будто ви, да. Що ти відчуваєш? Що ти відчуваєш? Ступор, давай подивимось на цей ступор, як він виглядає, де він зосереджений. Це так дивно. Ну це ж він каже, тому я в ступорі. Типу, я в ступорі, що це він каже. Ну він це визнав. Да, він це Тому що ти визнав. змусила його це зробити. Тобто, дивись, до цього, коли ти сьогодні зайшла, ще 30 хвилин тому, ти була поганою дитиною, яка смоктала член в дитинстві, і потім всі чоловіки мали бути від тебе в восторгі. А зараз ти стала нормальною дитиною, Аліною, і цей гвалтівник визнав, що він її гвалтував. Ти хочеш знати, хто він? Ти хочеш запитати він, хто ти? Ні, ну це все понятно, що він хвора на голову людина. Це і так очевидно, якби. Це дуже проста думка. Але, от знаєш, є прикольна інтерпретація про те, хто вбив Флору Палмер. Угу. Ти ж дивилась, да? Угу. Ти, ну, що це про сексуальне насильство. Да. І виходить, що там її батько, якби він перетворювався на цього Боба, і типу Боб її гвалтував. Тобто була вона така, типу, класна, нормальна в денному житті, вона була шльондрою, жахливою, там, якоюсь сексі, ужасною, з секретами, там, наркоманкою, яку гвалтував Боб, да? Типу не тату, а Боб. От нам цікаво, тобто, якщо б це все було так просто, оце просто хвора людина, типу, ну, давай визнаємо, що він, якби, справив враження на твою уяву. Цей випадок, да, в твоєму житті. Типу, ну, по ступені складності там вашого фона і налаштувань сьогодні можна сказати про те, що цей досвід в певному ступені, я його зараз не оправдовую, позитивно не оцінюю, я просто кажу, що він тебе ускладнив як особистість. Тобто там якась Маша, твоя сусідка по парті, мабуть, яка ніколи не була жертвою сексуального насильства. Ну, типу, ти кажеш, що значить, що він вкрав тебе дитинство? Що ти стала дорослою і свідомою, і глибокою, якраз через те, що ти мала, тобто в тобі ще виріс такий мішечок, чи такі додаткові кімнати, да, в твоїй особистості, які тебе вже тоді, ще в дитинстві, зробили більш глибокою, різноманітною, складною особистістю. Тому що в тебе було якби декілька життів. І от, тобто, якщо це все було просто так, типу, він просто хвора людина, больна на голову. То тоді не існувало б такого запитання, хто такий Боб. Да? Тобто ми всі всю дорогу, дивлячись цей серіал, думали, а хто ж такий Боб? А хто ж такий Боб? В цьому джинсовому костюмчику жалюгідний, оцим сивим уйобським сальним волоссям, кривими сірими зубами, який отак от на тебе лізе. Ну, типу, просто хвора людина, чи просто хвора людина, яка вбила твоє дитинство, тобто просто хвора людина з такою владою, чи дьявол? Тобто навіщо ти хочеш зустрітись, власне, зараз, Юра? Щоб тепер зараз, коли ти подивишся на нього, зрозуміти, він просто хвора людина, чи він дьявол? Тому що просто хвору людину не бояться. Просто хворій людині каже, навіть 9-річна дитина, ха-ха-ха, урод, ти обосрався, іди нахер. Да, це так. Він не просто хвора людина, згодна. А його мамка хто? Це взагалі якийсь просто аїд, якраз, яка в своїй каструлі мішає мозги ненароджених дітей. Тобто, дивись, твій страх, який залишився тут всередині, навіть після інтерпретації, навіть після того, як він визнав своє насильство, твій ступор, який в цьому є, він каже нам про те, що ми підступились до жуткого. Не мало бути з нею. Да. Так шкода, що її ніхто не захистив. І не було мами і тата. Але вона впорається з цим всім, і ми їй допоможемо. І тепер ми будемо її захищати. Якщо чесно, я сама в восторгі з цієї рескрипції, тому якщо ви хочете подивитись це відео, будь ласка, переходьте в опис до цього відео, і там буде посилання на цей інфопродукт. Рескрипція на пропрацьовку сексуальної травми. Ну а ми з вами побачимось в нових серіях цього захопливого серіалу, де я зі своїми іншими супервізантками продовжу пропрацьовувати свої психологічні травми в реальному часі. І все для вашого процесу зцілення, щастя та здоров'я. Підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки, чекайте на мої нові відео. Друзі, я вас дуже сильно люблю. Я вас дуже обіймаю. І всім па-па!